Голова Київської обласної колегії адвокатів Вадим Хабібулін у нас в гостях. Говоримо сьогодні про діяльність людей, яких називають колектори. А люди, які, вибачте, психологічно готові падати і йти на такий тиск, у мене завжди було питання, навіщо тоді ви берете? Навіщо ви берете? Якщо ви психологічно не можете себе навіть встояти, да, під цьому, тримати позицію потрібно таку. Жодних розговорів, жодних розмов по телефону. Навіть якщо ви винні, дійсно, борг у вас, якщо ви чесна людина, ви дійсно хочете віддавати, але, вибачте, зараз у вас немає роботи, зараз вам влада зробила долар, вибачте, в 10 разів, у вас немає можливості заробляти, будь ласка, пшліть папер. Прийшов папер, є підпис, є печатка, є ідентифікація з колекторською компанією, прийдіть до юриста, до адвоката, до будь-якого громадського діяча в вашому районі. Немає грошей, вони вимагають гроші. Да, нема проблем. Прийдіть до свого народного депутата, чи депутата Київради, і чи депутата місцевого, за якого ви, вибачте, голосували. У нього є громадське приймання. Там сидить юрист. Хай вам допоможе, підкаже, що зробити, допоможе, що написати. Тобто тримати позицію, що там дорога, там юристи беруть гроші. У вас є депутат, за якого ви голосували. Ви пропонуєте щось робити, а не сидіти на ній. Звичайно, захищатися. Власне, я хочу, Вадиме, я вам дуже дякую. Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів.